Це місто, де смерть – це частина життя. Варанасі старіше за історію, за традиції і навіть за легенди, казав Марк Твен. І насправді це щось близько до правди, тому що цьому місту більше 3000 років. І з того часу тут люди живуть безперервно. Ми зараз йдемо в дуже цікаве місце, куди люди з'їжджаються зі всієї Індії. А з'їжджаються вони туди чого? Правильно, чекати. А чекати на кого? Я вам там якраз і розкажу. А чекати на смерть. Так, ви правильно почули. Коротше, відбувається це в такий спосіб. Люди, старі люди або хворі люди з різних частин Індії з'їжджаються сюди. В Варанасі знаходяться от такі будинки, де всередині люди доживають свої дні. Саме в цьому будинку 10 різних кімнат. В кожній кімнаті є людина, яка приїхала сюди померти, і її родич. Ми зайшли всередину, навіть побачили одну таку людину, яка доживала свої дні. Всередині знімати заборонено. Коротше, їх годують, утримують, аж допоки вони не помруть. Після чого вони відправляються на гати, на кремацію і в Гангу. Тут вічно така двіжуха. Вулички дуже вузькі. По факту тут мали би ходити тільки пішоходи. Але тут завжди дуже багато мотоциклів, дуже багато двіжухи. Всі сигналять. Це як якесь Олд Делі, мені здається. Ну, кіпіш такий, що просто капець. Хтось їде, хтось захотів зупинився, хтось захотів розвернутись. От тіп захотів собі сигналити, бо йому подобається. Ну, з часом ви чуєте, і отак завжди відбувається. Насправді, з часом трошки баня, скажімо так, напрягається, м'яко кажучи. По дорозі на гати можна побачити ваги і дуже багато дерева, цілі, як ви бачите, склади. Загалом дерева різні. Найдорожче це сандал, його дуже мало і воно дуже дороге. Використовують манго, а також місцеве дерево шишам, здається, називається. Тобто в більшості це воно найдешевше. Хто може дозволити собі, купляє сандал, хто ні, звичайне дерево. Ну, я читав, що одна кремація коштує від 50 до 300 доларів. Все залежить від дерева. Зазвичай кремаціями займається каста Дом. Вони спалюють людей поколіннями. Тому, тобто, будь-хто не може працювати тут і кремувати тіла інших людей. Не знаю, з чим це зв'язано, ну, напевно, з якимись традиціями, тому що от в цьому місці, в Індії, кожна каста, як ви знаєте, має свою професію. Ось так відбуваються кремації. Ви можете побачити 4 вогня. Тобто це 4 тіла.
Кремації тут йдуть сотні років і вважається, що вогонь ніколи не згасає. Але не кремують вагітних жінок, немовлят і хворих людей, і людей, яких вкусила змія. Що з ними роблять? Я прочитав, що їх просто-напросто втоплюють в річці Ганг. Тобто до тіла прив'язують камінь і запускають в річку. Власне, отут проходить сам ритуал. І дивіться, собаки сидять, п'ють воду, і саме в тому місці будуть опускати тіло перед тим, як його підпалять. Найближчий родич померлого, зазвичай син, голить голову, вдягає білий одяг і проходить ритуал в річці Ганг. Після чого підпалює тіло померлого. Важливо, це має бути чоловік, не жінка, тобто син, брат, батько. Тут вірять, що кремація допомагає вийти з циклу переродження, тобто досягти мокші. Це були в основному факти про оцю подію і ритуали, які потрібно знати, будучи тут, щоб розуміти взагалі, що відбувається і як вони живуть. Тепер я би хотів поділитися своїми думками. Ну це, як незвично. От зараз переді мною, як мінімум, горить 4 тіла, і ще 2 стоять над річкою і чекають своєї черги. Дуже багато людей навкруг, собак, коров. І, подія нереально незвичайна. Найцікавіше, що 200-300 метрів звідси люди купаються в тій самій річці, куди скидають порох померлого. Але Варанасі – це не тільки про смерть, це і про життя. Власне, зараз 5:30, сонце ще не зійшло, а ціла набережна, всі гати вже забиті людьми. Вони не сумні, вони не про смерть, вони усміхаються, вони купаються, тобто це ранішнє очищення. Вони зустрічають сонце. Але 25% з них – це власники човнів. І коли ти проходиш кожних 5 метрів, вони тобі пропонують свій човен. Настільки сильно пропонують, що не до витримання. Коротше, сюди хочеться самому купити собі надувний човен, на спину навішати, щоб тобі дали спокій. Але я навіть не впевнений, що і то спрацює. तू तो बेफिक्र होके बैठा है, मैं तेरा इंतजार करता हूँ, तेरे दर्शन की आरज़ू दिल में हर घड़ी श्याम श्याम करता हूँ, तू तो बेफिक्र होके बैठा है, मैं तेरा इंतजार करता हूँ, तेरे दर्शन की आरज़ू दिल में। До речі, вони мало того, що купаються тут, ви можете бачити тут каністри і різні ємкості. Тобто вони і набирають воду з собою. Я навіть бачив, як мужичок кропив свої речі.
Не знаю, що вони потім роблять з цією водою. Ну, я надіюся, не п'ють, я думаю, що не п'ють. Але, може, вдома тримають, комусь привозять, щось вдома кроплять. Наскільки глибоко в них сидить та віра, що вони ось таке роблять. Тут можна побачити тисячі людей. Сім'ї, чоловіки, жінки, діти. А вздовж набережної на гатах сидять і медитують садху. Це ті ж самі баби, про яких я розказував в відео про Рішікеш. Насправді, я думав, що я їх бачив багато, допоки не приїхав сюди. І деякі з них обмазані чимось білим. Здається, що то глина, але насправді ні. Це попіл з кремації. Вони вірять, що це допоможе їм перервати цикл переродження. Ну, це один з найбільших мінусів Варанасі. Що в цих вузеньких вуличках купа сміття, відходів собак і коров. Вони то рідко прибирають, і у висновку от виходить така каша. Приємного мало. Забирає дуже багато уваги, бо треба дивитися під ноги. Навіть зараз я говорю, я мушу дивитися, бо тому що небезпека. Це мінус, це точно. Проходили, тіпи нам понакидали квітів, почали пісні співати, десь 4-5 тіпів. І не попросили грошей за це, бо переважно що відбувається? На щось, а потім дай. А ці просто дали і не просили нічого взамін. Що? Приємно. Якби всі такі були, то і думка про Індію сформувалась би трохи по-іншому. Ми зайшли в магазин, щоб купити масала чай. І в перший раз, за скільки часу ми подорожуємо по Індії, нам мужичок пояснив, що таке масала чай. Власне, він прийшов. Окей? So this is tea. Is the normal tea, no masala. Ага. First take a sip without masala. Окей. Then I add. Then you know the difference. Тобто, це чай без масали. Це сам чай. Масала – це комбінація 6 різних спецій. Now you try. Yes. Now I put masala. Okay. Yes. No, it's too much. Too much, huh? Okay. Okay. Ага, він додає like чуть-чуть. Окей. And no use a spoon to mix. No. It's mixed by itself. Now you enjoy. Now you feel the difference. Yes, and the big difference, big difference. 6 different spices. Yes. Can you tell again? Cinnamon, Okay, nutmeg, okay, mace. okay. Mace is the shell of nutmeg. Mm-hmm. Clove, Mm-hmm. cardamom, and saffron. Mm-hmm. Тобто, ви чули, перше готується одним словом чай, потім додається
масала, 6 різних спецій. Додається в кінці, він не готується, тому що якщо приготуєш, він втратить свої властивості. А властивості – це підвищення імунітету і тому подібне. Дуже смачно. І це можна використовувати не тільки в чаї, а випічка, кава і тому подібне. Навіть просто з молоком. В Рішікеш і в Варанасі протікає по факту одна і та сама річка – річка Ганга. Але вона зовсім інша, тому що в Рішікеш вона холодна, вона швидка і чиста, а тут вона повільна, ну і чистою вона точно не виглядає. В минулому відео я говорив, що я не знаю, як правильно відрізнити бабу. Тобто, чи він справжній і це поклик його серця і вибір, чи це просто спосіб заробити гроші, при тому нічого не робити. Я зараз ставлю одного з них, і це перший, хто в нас не попросив грошей за те, що ми його зняли. Він просто проходив, я попросив його зняти, і він погодився. І після того він просто сказав окей і пішов, бо зазвичай вони просять гроші, хоча ніби відмовились від всього матеріального. Ну, якось от так воно виглядає. Це Дашашвамедх Ghат, головний гат Варанасі. Щовечора тут відбувається ритуал, який дивляться тисячі людей. Ну, якщо коротко, це просто-напросто подяка річці Ганг, яка тут, ну, нереально свята. Ритуал подяки річці Ганг закінчився, ну і наше відео підійшло до кінця. Варанасі 100% унікальне місце зі своїми ритуалами, кремаціями, традиціями, які формувались поколіннями і будуть продовжуватись, на мою думку, не 1000 років. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте лайком, підписуйтесь, коментуйте, діліться своїми думками. А ми їдемо далі.